Це 13-й тролейбус. Свій електронний квиток Ірина Стрілецька, каже, отримала тиждень тому, але ще не активувала. Для преси. З 1 січня буде він активований і буде знімати скільки? 30 проїздів, так? Місяць. А це 11-й тролейбус. Тут ще не всі користуються електронним квитком. Кондукторка Інна Ніскевич каже, пасажири на нововведення реагують по-різному. Хто з собою має, хто знає, то вже приложують. Пробують, вчаться, питаються, як ним користуватися. Ну, більшинство ще немає. Є такі люди, що задоволенням тільки заходить і зразу приложує. Є різні ситуації. Спрацьовують електронні квитки на тролейбусах і автобусах за допомогою валідаторів. Їх вже встановлено у 80 тролейбусів, які щодня виходять на маршрути, та на 10 із 16 автобусів. Кожному по два валідатора, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Сергій Шепорев. Дане тестування пов'язане з тим, щоб ми впевнилися, що даний продукт працює на 100%, здійснюється належним чином валідація, здійснюється зворотній зв'язок і проводиться відповідний моніторинг. На сьогоднішній день хочеться зауважити, що, точніше не зауважити, хочеться попросити мешканців міста, які отримали вже електронний квиток, максимально здійснювати валідацію, для того, щоб ми більше бачили саме роботу електронного квитка. При прикладанні картки повинно бути 2 секунди для зворотнього зв'язку, чи пройшла валідація, чи не пройшла валідація. В подальшому ми хочемо перейти повністю на електронний квиток, і це дає можливість міському бюджету бачити фактичну кількість перевезених пасажирів в міському транспорті. Це черга в управлінні соціального захисту населення. Людмила Петрюк каже, аби отримати електронний квиток, прийшла сюди вдруге. Я прийшла сьогодні до соціального захисту з того приводу, щоб забрати електронний квиток. З інтернету дізналася про те, що переходить місто електротранс на ці електронні квитки, і вирішила цим скористатися. Бо кажуть, що будуть тільки користуватися електронними квитками. Ця кампанія у нас розпочалася у 2020 році, і тому спільно з управлінням транспортного зв'язку наша частина видача цього квитка. Тому з початку року вже видали 26,5 тисяч. А є 45 тисяч виготовлених, тому, як на мене, це дуже повільно видається. І термін для видачі досить малий залишився десь. До кінця жовтня ми повинні видати буквально 45 тисяч. Мають право, розпочинаючи від особи з інвалідністю і закінчуючи пенсіонером за віком. Слов'ян Воронецький додає, аби отримати електронний квиток пільговим категоріям населення, необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та посвідчення пільговика. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.